І далі якраз продовжуємо тему заборони релігійних організацій, які керуються Росією. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. Цікава організація. Рекомендувала все-таки парламенту ухвалювати рішення такі, хоча нагадаю, що в цю структуру входить і сама УПЦ МП. Філософиня релігієзнавиця Оксана Горкуша з нами на зв'язку. Пані Оксано, вітаю вас. Вітаю. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій об'єднує в собі великі і не дуже великі громади церковні в Україні. Не всі туди входять. Там є питання, як сформувалася ця організація, чому нових членів немає, чому залишається там УПЦ МП. Але вони репрезентують більшість українців, які там відносять себе до людей релігійних чи з прихильністю ставлять до церкви. Чи це означає, що в релігійній спільноті в Україні є консенсус, що все-таки УПЦ МП і інші структури, які керуються з Москви, мають стати забороненими? Я б не сказала, знаєте, слово консенсус передбачає, що всі члени погоджуються з цим, але мова швидше не про консенсус. Мова швидше не про консенсус, а про погодження переважної кількості членів. Там ви говорили заяву, вона так і називається заява членів Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Бо як ви абсолютно правильно сказали, до членів, до якби ми говорили про всю Всеукраїнську раду, то там входить представник і так званої УПЦ МП, а по факту Російської православної церкви в Україні. І очевидно, заява, якби була консенсусна, то її не могло би бути такою заявою. Але переважна кількість членів, вони прекрасно розуміють, про що йдеться. І коли нам дорікають щодо, що ми збираємося заборонити якусь церкву, і що це суперечить свободі совісті і свободі релігії в Україні, то насправді ця заява членів Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій спростовує ці фальшиві дорікання. Там якраз і говориться про те, що саме з метою зберегти оту складену в Україні комфортну ситуацію для релігійних організацій і для громадян України, і зберегти оцю цей середовище свободи, да, для віросповідання, саме для того, щоб зберегти наш духовний простір від зловживань, від оцих шкідливих впливів і наративів держави-ворога, і вони просять все-таки припинити оці ворожі впливи. Я можу навіть зачитати, ми стверджуємо, що в Україні навіть в умовах жорстокої війни пошановуються релігійні права і свободи, що наші віряни, незважаючи на певні виклики, пов'язані з війною, мають можливість для гідного виразу власних релігійних почуттів і переконань. Головною загрозою для релігійної свободи в Україні є російська агресія, наслідок якої, і так далі, і тому подібне. Ми переконані, що курс на захист свободи і розповідання та духовної незалежності, під яким ми розуміємо незамкненість, а відкритість до високих взірців наших релігійних традицій, за одночасного несприйняття маніпуляцією вірою і прикриття злочину релігією. От так. Тобто ви розуміли, вони навпаки саме і захищають. Тому що, бачите, Російська православна церква, вона теж маніпулює і застосовує ті самі релігійну риторику для просування оцієї ворожої для України повністю геноцидної щодо нас концепції «руского міра». І тут треба було відділити і довести, що ми бачимо, знаєте, своєрідне оце маніпулювання і маніпуляцію в самій Російській Федерації. Коли вони говорять, що там зберігається певна свобода віросповідання, а насправді ми розуміємо, що фактично будь-яке вільнодумство там репресується. А, пані Оксано, але розумієте, оця заява – це очевидна очевидність для України всередині. Ну, давайте говорити відверто. Нічого нового в ній немає. Добре, що вони вийшли з цією заявою, але було би ліпше, якби ця заява була спрямована назовні. Ми знаємо, що Росія намагається через міжнародні інституції, ООН найактивніше, просувати тезу, що в Україні немає свободи віросповідання, що всі там мають стати членами там ПЦУ або уніатами, як вони люблять казати, і все інше. Може би краще назовні це йшло? Наші релігійні діячі роблять все можливе, що вони можуть зробити, наскільки я розумію. Пам'ятаєте, навіть по впливу на зовнішню політику, на США, да, була досить вагомою, скажімо, поїздка з Одеси. Пам'ятаєте, пастиря, загинула родина пастиря, він тоді поїхав в США і говорив з Конгресом, і там тоді змінилася точка зору, і вони зрозуміли, що у нас гоніння, вибачте, не на релігію, ми не
забороняємо будь-яку церкву. А насправді церква певна, яка інституція, яка називає себе релігійною, тобто оця маніпуляція прикриття релігією, да, і призводить до того, що знищуються українці. Тобто, ну, є така народна дипломація. Ми знаємо представники наших релігійних громад, по можливості, де вони мають змогу, вони намагаються цю точку зору висловлювати. Але ми повинні розуміти, що ми маємо з вами справу із такою потужною пропагандистською машиною, да, яка впродовж десятиріч пробувалася і засівала весь інфопростір і все гуманітарне середовище і всю духовну сферу. Вони засівали оцим своїм руським міром, і своїх репрезентантів вони скрізь насаджували. І ми з вами вже говорили, що вони навіть до Африки дійшли і так далі, і тому подібне. І вони це все, тобто це наратив, оцей ключовий, став звучати з усіх фактично так само прасок і на закордоні, що тут ідуть ганіння на церкву. Ми знаємо, скільки фінансів на це витрачається. Держава на Україна, на превеликий жаль, зараз має свої фінанси спрямовувати в інше русло. І у нас є фронт гарячий, ми розуміємо, що фронт, звичайно, потребує зброї, але, ну, варто було б якось і допомагати, можливо, нашим релігійним спікерам більше здійснювати оцю політику. Хоча церква, вона є такою, знаєте, хорошою такою дипломацією, духовною, дипломатичним таким каналом, і, відповідно, ми маємо цим займатися і підтримувати наших спікерів. Ну, тут я хотіла сказати, що і релігієзнавство в Україні мало би трошки більше підтримуватися з моєї точки зору, як фахового релігієзнавця. Тоді би у нас менше було цих проблем, які ми на сьогодні і наразі маємо. От, ну, от, як... Добре, з цим зрозуміло. Просто я, коли в основному був в Сполучених Штатах, зрозумів, що багато посадовців в Америці, вони чомусь розглядають Україну як таку ортодоксальну православну країну, де церква ледь не править усіма справами. І це така суміш якась такої кальки з Росії, де влада і церква схрещена. У нас іноді бувають, звісно, нюанси, які назвімо це так, коли церква намагається впливати на державну політику, але точно не так, як в Росії. Тут би теж пасувало закордонній спільноті пояснити, що все-таки Україна світська держава більше, щоб не розглядалися такі, в такому плані якомусь. Знаєте, що би я ще хотів запитати вас? Заява Православної Церкви України, яка мене дуже здивувала, вони закликали УПЦ МП до діалогу проєднання. З одного боку, зрозуміло, тобто це якась така духовна церковна риторика, але з другого боку, якщо ти був членом УПЦ МП, працював проти України, то ти в один момент просто можеш перейти в іншу структуру і все, прощення наступило, кримінальний кодекс забули. Ну, бачите, кримінальний кодекс – це якщо все-таки вина доведена і людину притягнули до відповідальності. І вже ви говорили з попереднім спікером про законопроект, який мають голосувати, очевидно, сьогодні-завтра. І ми сподіваємося, що його таки проголосують. Я би хотіла сказати, що там теж є ось цей нюанс, да, на ДЕС покладаються функції, які би я поклала, скажімо, на Службу безпеки, тому що не СБУ, на Службу Божу України. Тому що довести вину і притягнути до відповідальності за порушення державної безпеки і національної безпеки. Це все-таки функція Служби безпеки України, а не того ж самого ДЕС. І ось тут цей нюанс ми проглядаємо з вами. І якщо, бачите, ви задали запитання, а я вже сюди розвернулася, тому що коли ми дивуємося, чому ДЕС не задоволена цим законопроектом, саме тому ДЕС і не задоволена цим законопроектом, і його вражає, що протягом тривалого часу ДЕС намагалося перестати бути інституцією, яка керує церквами і керує релігійним середовищем і релігійною ситуацією в Україні. ДЕС намагалася стати інституцією, яка застерігає свободу релігії і свободу громадян України, в тому числі і на релігійні віросповідання. Тобто вона намагалася стати демократичною інституцією, інституцією, яка регулює відносини між громадянами і яка не втручається туди, куди втручаються державні інституції в тоталітарних режимах. Саме тому ДЕС і переживає, і турбується, що на неї поклали ті функції в цьому законопроекті, які би вона не повинна була виконувати, наприклад, складання певних списків. Це мала би зробити СБУ, Служба безпеки України, тому що порушується безпека України і безпека національна. А якщо порушується національна безпека, то, очевидно, цим має перейматися і ці якісь певні списки тих, хто чинить цю наругу над державною безпекою, має складати
складати власне СБУ. І там би була б доречно і релігієзнавча експертиза. Так от ми з вами підійшли до цієї відмінності між тоталітарними і демократичними суспільствами. В тоталітарному суспільстві дуже легко саме нав'язати певну модель поведінки людям. В тому числі ми бачимо, як діє Російська Федерація. Вона застосовує як інструмент тотального контролю над свідомістю своїх мешканців, і в тому числі і церкву, да? Тобто Російську Православну Церкву. А Російська Православна Церква виступає як таке міністерство віросповідання, раніше було таке в Російській імперії, і вона курує всією релігійною ситуацією. Тобто вся поліконфесійна нібито карта Російської Федерації насправді підпорядкована і контролюється саме Російською Православною Церквою. Ми повинні розуміти, що Російська Православна Церква там виконує таку функцію ментора, який дає вказівки, формулює і з усіма зв'язується. От, а і чомусь справді думають, що у нас має бути приблизно те саме. Але ми тривалий час рухалися в напрямку оцієї безмежної свободи, яка не дала з одного боку і захистити нашу національну безпеку, а з другого боку дала можливість українцям схаменутися і згадати, що вони є українцями, волелюбними українцями, і ми стали, так би мовити, більш демократичною спільнотою, ніж і позбуваємося поступово цих посттоталітарних якихось комплексів. Тому і десь хоче виконувати ту функцію, яка не притаманна інституціям в демократичному суспільстві, тому а нас чомусь постійно думають, що натомість Російська Православна Церква, ви знаєте, вона скрізь пропагує оцю ідею, свої наративи, що ми один народ, один православний народ, тому що це зручний механізм для світоглядної окупації Російської Федерації. Ви розумієте, що вони вже от останню заяву я відкрила сайт Російської Православної Церкви, грішу, періодично заглядаю, чим вороги живуть і що вони там продукують. Ось, і у них, значить, найбільше проблеми, зрозуміло, це в Україні, але також от вони вже кажуть, що і вже африканські країни хочуть, африканський народ хоче бути єдиним з Російським Православним народом. От, так що вони свою глобальну політику здійснюють, в тому числі і релігійним знаряддям або псевдорелігійним знаряддям. Так, безумовно. Я ж просто повернімося до цієї заяви ПЦУ, тому що вона мене трошки зворухобила, якщо чесно, проєднання, там давайте об'єднуватися, все інше. Це заява була перша, для галочки. Друге, аби згладити ці гострі кути круглих столів. Чи якийсь третій варіант? Тобто, як розглядати з точки зору світського? Тому що не хочу зараз заглиблювати всі ці питання внутрішньоцерковні і їхнього погляду духовно. Як нам це сприймати? Отже, давайте це сприймати як спосіб вибити аргументи в тих представників УПЦ МП або Російської Православної Церкви в Україні, які говорять, що їм потрібна якась інша інституція. Канонічно. Тому що насправді тому здавали всім православним України, і всі православні України можуть доєднатися в помісну православну церкву України. І вона є канонічною і визнаною однією з 15 єпархіальних церков. Натомість представники Російської Православної Церкви постійно видумують нові і нові аргументи, нові і нові казки про те, чому ж вони не хочуть якби ставати або сюди, або туди. Тобто або визнати себе Російською Православною Церквою, або все-таки приєднатися до помісної православної церкви України. Я просто нагадаю, що в нас поліконфесійна держава, у нас є і інші православні церкви, які не гоняться за цією шапочкою канонічні, і вони притомно існують, і все нормально, ніяких претензій до них держава не має, тому що вони не проводять антидержавної політики. Ось, і не завдають шкоду свідомості і здоров'ю громадян України. Тому, в принципі, якби є варіанти вирішення цієї проблеми для тих представників Російської Православної Церкви в Україні, або розірвіть свої відносини з Російською Православною Церквою, ось, і приєднайтеся до помісної православної церкви, або просто розірвіть свої відносини з Російською Православною Церквою, ну тоді можете, якби, от той аргумент головний, яким вони били просто проти Київського патріархату, що вони були неканонічними, або потім обзивали Православну Церкву України, що вона є неканонічна, або вони були в канонічному підпорядкуванні з Російською Православною Церквою, цей аргумент зникне, да? Тобто вони стануть як неканонічні. От, і вони, очевидно, бояться саме ось цього, але водночас Православна Церква України демонструє, розумієте, Томас здавався всім православним українцям.
от православні українці мають право належати тіло Христове в українському, в українському вбранні, в українському якби вираженні, проявленні, воно тут є, воно є одне, воно визнане. І якщо ви хочете належати до помісної православної церкви, тобто бути канонічними, то, будь ласка, ви можете сюди приєднатися. Але треба діалог. Діалог, очевидно, для чого? Для того, щоб узгодити оці всякі нюанси, тому що багато було, дякую, знаєте, бруду вилито, багато образ і так далі, тому подібне. Цей діалог, рука оця простягається для того, щоб врятувати, скажімо, віруючих християн, віруючих православних, тих, які не розбираються в цих нюансах, які були обмануті, обдурені і думали, що канонічною є тільки ця інституція. Але для того, щоб повернути до Христа отих віруючих православних і забрати його з руського міра, і протягається оця рука діалогу. Ну, тобто ми відкриті, бо і Христос заповідав нам бути єдиним. Дякую за цікаві відповіді. Чекаємо цього тижня, чи проголосують народні депутати за законопроєкт. Орієнтовно вже 230-240 голосів, за оцінками різних народних обранців, знайдеться. Але чи справді так це? Тому що ми бачили всі ці супротиви в парламенті на найвищому рівні, насправді. Не знаю. Поки важко спрогнозувати ситуацію. Філософиня-релігієзнавиця Оксана Гуркуша з нами була на зв'язку. Ми повернемося з новинами вже об 11:00. Хутко оновлюємо для вас випуск.